і лис. Зустрівся орел з лисом, та й щось собі говорили. Лис каже: «Тобі добре, ти все видиш, бо високо літаєш». А орел каже: «Я й тебе навчу літати». Взяв лиса в кігті та й полетів з ним. Літає, літає, а як вилетів дуже високо, каже до лиса: «Ну як, готовий?» «Мабуть, готовий». «Ну, – каже, – якщо готовий, то хочу тебе пустити, щоб сам летів». Орел пустив його. Летів лис та й упав до землі. Орел підлетів до нього та й питає: «Ну як летілося?» А лис каже: «Та летіти легко, але приземлятися важко».